Сьогодні, 15 жовтня, на позачерговій сесії Мукачівської міської ради управлінці ухвалили питання внесення змін до бюджету територіальної громади на 2024 рік. Головна мета цих змін – забезпечити харчування учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл. Сьогодні у нас була коротка сесія. Ми розглядали одне питання, ми внесли зміни до бюджету Мукачівської територіальної громади в зв'язку з останніми змінами до законодавства України, в зв'язку з забезпеченням безкоштовного харчування дітей перших-четвертих класів у школах територіальних громад. Ці відповідні зміни нам потрібно було передбачити в бюджеті, для того, щоб можна було це профінансувати належним чином. Відтак ухвалено збільшити бюджетні призначення на 8 мільйонів 127 тисяч гривень за рахунок міжбюджетних трансферів. Кошти будуть спрямовані на харчування учнів молодших класів загальноосвітніх шкіл громади. Забезпечувати дітей їжею будуть переможці публічних закупівель. На початку жовтня рішенням уряду прийняті відповідні рішення про деякі питання організації харчування учнів початкової ланки перших-четвертих класів по всій Україні. Цим рішенням передбачено отримання субвенцій міськими або іншими територіальними громадами. Відтак і наша громада отримала субвенцію у розмірі 8 мільйонів 127 тисяч гривень для вирішення питання організації харчування у початкових класах шкіл нашої громади. Зразу скажу, що немало не багато, але це рішення охоплює 4840 дітей нашої громади. Відтепер, отримавши субвенцію, бо раніше це були лише кошти місцевої громади, ми зобов'язані у наших умовах передбачити 30% додатково до цієї суми, що я озвучив, із місцевого бюджету для того, щоб забезпечити харчування тільки до кінця 2024 року. Що стосується коштів місцевого бюджету, у нас ці 3,5 мільйона, це наша частка, у нас кошти наявні. Відтак, сьогодні сесія Мукачівської міської ради внесла зміни до бюджету з тим, щоб і прийняті ці кошти, і вони будуть слугувати тому, щоб забезпечити харчування до кінця 2024 року для учнів початкових класів. Рішення було прийнято внаслідок постанови Кабміну про запровадження безкоштовного харчування для школярів перших-четвертих класів. На проєкт українська влада виділила 2 мільярди гривень з державного бюджету.